Нагородження у категорії юніори куміте, дівчата, мінус 59 кілограмів. Запрошуються Гейко Анна, Алексова Єлизавета, Патраченко Таїсія, Топал Дарина. До нагородження в категорії юніори куміте, дівчата, мінус 59 кілограмів. Запрошуються Гейко Анна, Алексова Єлизавета, Батраченко Таїсія, Топал Дарина. Жінки мінус 55 та мінус 68 кілограмів підійдіть на перший татамі. Жінки мінус 55 та мінус 68 кілограмів підійдіть на перший татамі. Починається нагородження категорії юніори куміте, дівчата, мінус 59 кілограмів. Третє місце, Топол Дарина. Представитель клуба «Одиссей», подойдите на татамі номер 3. Представитель клуба «Одиссей», подойдите на татамі номер 3. Третє місце, Патраченко Таїсія. Друге місце, Алексова Єлизавета. Перше місце, Гейко Анна. Просимо вас зробити спільну фотографію на спадку. Жінки мінус 55 та мінус 68 кілограмів. Підійдіть на перше татамі. Жінки мінус 55.